Уряд України вживає всіх заходів для забезпечення миру, стабільності і єдності української держави. Ми готові. Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо. Я казав публічно на всю країну. Зроблю до останньої секунди все, щоб кожна людина в цій країні зберегла своє життя. Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками. Щоб наші батьки не плакали за дітьми, як уже сьогодні плачуть. Залишилось 24 години. Куля в лоб.